Украинское государство, именно как институты, да, вот государственные институты, они обращают на это вообще внимание? То есть они готовы к вызовам будущего? Или же это откладывается на потом? Взагалі ця проблема, звісно, турбує. І відповідні інституції, зокрема Державне агентство водних ресурсів України, поза сумнівом, воно турбує і інші сфери, які існують в Україні. В деяких випадках ці проблеми вирішуються навіть не шляхом, скажімо, як кажуть, зверху, а саме життя зумовлює те, що вони поступово розв'язуються. Ну, наприклад, те, що тепер стало нормою обраховувати свої витрати, особисті витрати, які кожен із нас несе і здійснює в комунальному господарстві, зумовлює те, що всі ми стали економити воду. І, наприклад, місто Київ, яке стало більшим за останні 30 років, ніж було, воно почало витрачати води навіть менше. Ну, зрозуміла причина, тому що тепер у нас у кожного є лічильник, а раніше його не було. Потім потрібно ще сказати про те, що дуже часто ми думаємо, що зараз і стан повітря, і стан води є гіршим, ніж раніше. В той же час оця проблема якості води, вона турбувала людство дуже-дуже давно, і часто вода була причиною дуже сильних захворювань, просто епідемій, які уносили мільйони людей. Ну, навіть у Києві в 30-х роках водопостачання було з Дніпра припинено через те, що ріка була за своїм бактеріологічним забрудненням настільки небезпечною, що місто постачалося водою із підземних джерел. Ну, і це тривало достатньо довго, поки місто не стало достатньо великим, і тоді знайшли місце для достатньо забору чистої води, вона знаходиться неподалік від Вишгорода, але потім, власне, і цього виявилося недостатньо, був підключений водозабір і з Десни. І, зрештою, рух цивілізації, він спрямований на те, щоб завдавати довкіллю все-таки якомога менший негативний вплив. Це загальна така світова тенденція всього людства. Людство потроху стає культурнішим, обізнанішим і технічно більш озброєним. Ну, смотрите, у нас є така проблема, яка тягнеться з 86-го року. Тобто, це Чорнобиль. Вот я не знаю, это правда или нет, вот вы скажете, да, ваше мнение как эксперта. Говорят, что вот отходы от Чернобыля, которые расположены севернее Киева, недалеко, в принципе, ну, то есть в зоне Киевского моря, так называемого, что все отходы, вот эти радиоактивные отходы, они сначала пошли по Днепру, потом они осели в ил, в самые, ну, в землю. Но насколько тогда вода Днепра является радиоактивной или она не является радиоактивной? Это к тому, что потом эта же самая вода идет дальше и поливает поля для выращивания аграрных предприятий. Потрібно сказати, що радіоактивність придумала не людина, вона існувала завжди. Вона існує в космосі, вона існує на тих планетах, де людини немає. Отже, людина лише спромоглася підкорити атом, зрозумівши, як він збудований, і почати використовувати ті сили, які, власне, в цьому атомі зосереджені.
Близько 60 років тому була збудована перша атомна електростанція, і взагалі вони поширилися зараз по всьому світу. Дуже багато атомних електростанцій в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в Південній Африці, в Японії. І те, що в Україні є 4 атомних електростанції, на мій погляд, це, звичайно, є благом, тому що навіть електроенергія, яка зараз освітлює студію, вона має звідкіль збратися. І людство в основному використовує зараз 3 джерела електроенергії. Це електроенергія, яка виробляється на теплових електростанціях, на атомних і на гідравлічних. Щоправда, в останні 10-15 років усе більше стала частка електроенергії, яка отримується завдяки відновлюваним джерелам. До останніх належить енергія сонця і вітру. Ви згадували Італію. Я дозволю собі сказати, що дійсно, якщо в Північній Європі часто можна бачити вітряки, інколи вони стоять прямо на мілководдях морів, які не дуже сильно використовуються, то в Південній Європі дуже багато сонячних батарей. І, до речі, їх достатньо стає багато, і з кожним роком все більше і на території України. І вітроелектростанцій, і сонячних електростанцій. Отже, і в цьому напрямку людство рухається, і, зрештою, особливої загрози енергетичній безпеці поки не існує. Зрештою, оскільки зростає частка відновлюваної енергетики, то загроза того, що зникне викопне паливо, хоч і існує, але натомість гарантована буде більшою роль відновлювальної енергетики. И вот у нас остается 2 минуты. Вот последний вопрос, который хочу вам задать. Вот есть разные теории по поводу глобального потепления. Вот помню, когда вот эту тему очень громко заявил Ал Гор, он был вице-президентом США, потом был кандидатом, а потом он стал борцом за сбережение Земли. Вот. И тогда его противники говорили, что парниковый эффект, который создают предприятия, он никак не влияет на климат. Дело в том, что они говорят, дело в том, что Земля – это как живой организм, поэтому у Земли, как у живого организма, есть разные фазы. Разные фазы, когда, например, ее температура повышается, потом понижается и так далее. То есть, вот как вы относитесь к этой теории? Наука довела, що клімат на Землі не був весь час однаковий. Були періоди зі значним потеплінням і зі значним похолоданням. Принаймні, ми добре пам'ятаємо, що десь 10-12 тисяч років тому відбулося танення льодовика, який вкривав значну частину Європи. Це зумовило значне збільшення розмірів річок, які текли в південному напрямку, зокрема Дніпра. Але після цього циклічність змін клімату не зникла. І, на мою думку, нинішнє потепління, яке видно навіть і на цьому графіку, воно не буде продовжуватися нескінченно. Ще пройде, можливо, кілька років, можливо, кілька десятків років, щонайбільше. І буде гарантована або стабілізація клімату, а, скоріше за все, почне температура трохи знижуватися до наступного циклу. Отже, циклічність – це дуже характерна і така властива для природи особливість, яку ще ніхто не відміняв. Я просто пытаюсь понять, тогда вот эти все договоры, да, о уменьшении выбросов парниковых газов, оно как-то повлияет на климат или нет? Можливо, вплине, але однозначно про це сказати неможливо, тому що по великому рахунку дослідження показали, що спочатку збільшувалася концентрація парникових газів, спочатку підвищувалася температура повітря, а потім підвищувалася концентрація парникових газів. Дуже часто, чому, власне, я і помилився, причини і наслідки тут міняються.
змінюються місцями. Тут як яйцо і куриця. Тут дуже дискусійним це є поняття. Але те, що парникові гази дійсно впливають на клімат Землі, це однозначно, тому що вони нібито оточують Землю як додатковою поліетиленовою плівкою, під якою, звичайно, ми всі знаємо, Земля нагрівається сильніше. Це правда.